приватна структура сфери охорони здоров'я Польщі змінила ставлення вінницьких медиків до реформ. В братньому Кельце вони побували в дитячій лікарні та шпиталі для обслуговування дорослих. Обидва заклади мають статус обласних і надають населенню спеціалізовані послуги. В той час як поліклініки та центри медичної допомоги первинного і вторинного рівня передані в приватні руки. Муніципалітет відповідає лише за профілактичні програми, вакцинацію, проведення епідеміологічних досліджень. Фінансування лікарень проводить Національний фонд здоров'я. До нього кожен працюючий поляк щомісяця відраховує 13% від своєї зарплати. І приватні заклади, вони також мають право претендувати на кошти Національного фонду здоров'я. І ось тут для населення немає значення, яка структура надає послуги, чи приватна, чи державна. А зачасту приватні медичні заклади можуть запропонувати кращий рівень медичного обладнання. Тому левову частину послуг надають саме приватні структури. Польські управлінці прогрес в реформуванні своєї медичної сфери теж відзначають, але зізнаються, воно триває вже більше 10 років і проходить доволі болісно. Не вдається ще викоренити корупцію, ліквідувати черги до вузьких спеціалістів, багаторазові записи до різних клінік. Сусіди по Європейському Союзу допомагають польським лікарям і консультативно, і фінансово. За останні 4 роки в охорону здоров'я Свентокшиського воєводства влилось більше як 50 мільйонів євро. На основі нових зданий, операційних залів, на орудуванні медичних предложень, які у нас є. Я займаюся здоров'ям, у нас в області 6 обласних больниць, станція скорої допомоги, станція реабілітації, така, яка займається медициною, зв'язаною з промисловістю. Про такі перспективи вінницькі лікарі можуть тільки мріяти і по-доброму заздрити своїм польським колегам, зітхає голова обласної асоціації медиків Руслана Харковенко. Але їздити до них і в реальних умовах розбиратися в реформах просто необхідно. Новації всліпу породжують непотрібні страхи і гальмують процес. Громадські організації намірились з ними боротись, відкрити доступ медикам Вінниччини до закордонних напрацювань, влаштовуючи стажування.